Економія тепла. Від сьогодні у Львові призупинено опалювальний сезон. Таке розпорядження прийняли у мерії через плюсову температуру за вікном. А ще задля економії енергоносіїв та коштів мешканців. Як зазначили у Львівтеплоенерго, як тільки температура знизиться, обіцяють теплопостачання відновити. А от у навчальних закладах та лікарнях опалення здійснюватимуть на підставі звернень їхніх керівників. Там поки що тепло є. Тобто зараз йдеться про тимчасове призупинення, це ще не йдеться про закінчення опалювального сезону. Тобто зупиняємо на цей час, коли на дворі тепло. Якщо буде похолодання, то тоді подача опалення буде відновлена.